Натхненний Карпатами. В обласній організації Національної спілки художників України відбулася презентація живопису Івана Драгана. Автор представив понад 7 десятків полотен, створених упродовж 10 років. І тут є картини також на тематику таку пейзажі, натюрморти, все таке от венерне, тобто от є. Тобто ми спочатку думали тут брати і виставляти самі або натюрморти, або тематику таку, яка пов'язана з християнською. От. Але потім ми вирішили, що буде навіть більше інтересно от, і таку тематику, і таку, і то все якось поєднати. Художні твори наповнені сонячними відблисками та барвами, в яких ховаються глибокі образи сакрального змісту. Малював митець олійними фарбами не лише на полотні, а на деревині та навіть на лопатах для випікання хліба. Характерний тим, що дуже такий емоційний живопис, скажімо, колористичний, багатство кольору, багатство світла, багатство бліків. Тобто в його роботах присутній цей рух повітря, скажімо так. Емоційний, як в живописі, так і навіть в тих сакральних творах, хоч вони ніби мали би бути такі дуже стримані і зовсім іншу емоцію нести, але вони теж досить емоційні роботи. Демонструючи власні твори на численних художніх виставках, Іван Драган поширює своє бачення релігії, національної культури та природи. А це глядачам додає нових емоцій та спонукає до відповідних роздумів. Хочеться зауважити, що у нас спонукає не тільки до приємного споглядання, а ще і до якихось певних філософських роздумів, оскільки сакральний блок цієї виставки є надзвичайно цікавий, тому що автор демонструє свою таку власну дорогу до Бога, до розуміння релігії і атрибутів. До слова, маю сказати, мені вони дуже-дуже імпонують, і ми очікували цю виставку з нетерпінням. Ми знали, що це буде така знакова подія для нашого міста, для нашого культурного середовища. Іван Драган родом із Теребовлі Тернопільської області. Випускник Львівської національної академії мистецтв. Персональні виставки сакрального мистецтва представляв в Україні, Польщі, Словаччині та Туреччині. Ольга Цюма, Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.